Сидять, діти. Жора, жора. Діти. А подарунки? Сідай. Зараз подарунки будуть. До кожного з вас подарунки. Слухайте. Дуже важливо гарно навчатись. Я зараз буду англійською говорити зі всіма, тому що англійська мова та також дуже важлива мова. Хтось розуміє трошки англійську? Ні. Do you understand English? It's very important to study English. It's to understand, to talk English. I talk right now to our champions. I guess. I took... Evander, can you stand up, please? I guess, Evander, he's champion not just inside the ring. Він чемпіон не тільки в рингу. Evander champion, I guess it's Evander have more children than anyone of us. And children love him so much, and everybody, you know what, it's give him so many medals. Kiss him, love him. The children feel that. Зараз, дівчата, the girls, ці дівчата також були маленькими, як ви, і також мріяли. Знаєте, що вони принесли зараз з собою? От,
Зараз вони принесли з собою. Знаєте, що це таке? Це найважливіший пояс у світі. Їх завойовують спортсмени, коли боксують. Ці дівчата, вони такі ж також були маленькими, як ви, мріяли, а зараз вони зірки, світові зірки, їх знають в усьому світі. Тому що вони зараз володіють такими поясами, які вони принесли вам показати. І можете побачити. Це золотий пояс, золото, про який мріють всі у світі. Мільйони хлопчиків і дівчат. Can you explain some stories from your life? How you dream to be the star, the champion? For children. I started boxing when I was 12. Вона почала, коли було 12 років. And I saw it on the television and I wanted to become a champion. So I trained very hard. Вона бачила бокс тільки по телебаченню і тренувалась дуже сильно для того, щоб стати чемпіоном. It took me 10 years to achieve this goal, but you can achieve everything if you believe in yourself. 10 років тренувалась тільки для того, знаєте, 10 років кожного дня рано вставати, кашу їсти, бути гарно вчитись і тренуватись для того, щоб отримати цей пояс. As a young girl, I couldn't do anything because I was a girl. But because I had family who believed in me and I worked really hard, I was able to do anything I put my mind to. Вона також була маленькою дівчиною, також мріяла, щоб стати, і також дуже важливо. Мріяти важливо, але важливо також наполегливо працювати, щоб мрія стала реальністю. І вона мріяла про цей пояс, і зараз вона його принесла для вас показати, який вона гарний пояс. Ленокс, Льюіс, you know what? У цього дядько басні, хто писав. Tell them if they want to get big and strong like me, they have to eat their vegetables. which one of vegetables? All of them. Who wants to put it again silly? In silly, but silly, як Lennox Lewis. Ви всі повинні їсти дуже добре. Діти, Лінокс каже, що дуже важливо вчитись добре. Якщо буде хтось погано вчитись, ви рости не будете. У нас всі добре вчаться. Lennox, you have 4 children, yeah? Yeah? Yes. Lennox, у Lennox'а 4 дитини. Ого. У мене 3. Lennox мене переміг. У Евандера 11. Скільки це буде? 10. 11. 11 дітей. Вітали. I want to tell the kids that got very difficult too. You have to keep asking for help. Can you help me get to the next place? If you don't understand, ask for help. Someone will always be there. Give your hand out. Can you help me? Він дуже важливо. Якщо у вас щось не виходить, ще одна порада від чемпіона. Якщо у вас щось не виходить, ви завжди повинні звертатись за допомогою. Не стісняйте цього, якщо потрібна допомога, ви повинні до дорослих звертатися і кажіть, будь ласка, мені допоможіть. Ви зрозуміли? Так. Да. Якщо щось не виходить, потрібно звертатися за допомогою. Діти, ми все зрозуміли. Так. Да. Hey. Знаєте що? Один із таких
один із таких поясів. Дівчата, хлопчики, слухайте, я зараз щось таке. Це подарунок до всіх до вас. Це зелений пояс, який залишається у вас. Це, цей пояс можна буде потрогати. І цей пояс, він символізує, знаєте що? Хто хоче чемпіоном бути, повинен наполегливо працювати, і всі ваші мрії здійснюються. Якщо ви підійдете до нього, задумаєтесь про свою мрію, покладете руку на пояс, і будете мріяти, і ваші мрії зможуть збутись. Він волшебний, як це українське. Чарівний. Цей пояс чарівний. Чарівний. Збувається? Не віриш? It's a miracle bell. It's true. Yes. Witches. No, you know what? Children. Діти. Але цього недостатньо мріяти. Якщо ви покладете руку, потрібно ще після мрії ще наполегливо працювати. І ваші всі мрії зможуть збутись. Ми залишаємо цей пояс біля вас. І цей пояс має кожний чемпіон, який зараз прийшов сюди. Мама. Vitali, we come here because we love you very much. We come here because we love you very much. Вони прийшли зараз, ці чемпіони, тому що вони вас дуже сильно люблять. І вони принесли зараз подарунки. We have to open the boxes because as they ask which the presents more. Who wants to see the presents? We got a present here. We got a present. We got a present. Yes. Oh. Yes. This is зараз дивіться більше подарунок. У нас After the presents. After the presents. This is some proposals. We sit here together. Some people sit, some people stay. And we make a pictures together with the children. When people see you too much, Evander, this is great if you sit here. They're awesome, yeah. You always have to give back to the kids because you don't get to choose what cards you get. Я не проходжу. Всі стали. Чи ти до цього дядя? Ти сідає. Оксана забирає. Андрій, все. Ну що, давайте дождемося. Улибайтеся дядям і тьотям, діти. Діти, коли фотографують, що потрібно казати? Американці кажуть, Cheese! 3, 4! Cheese!
ще раз. Три, чотири. Получилось? Vladimir, I wasn't ready yet. One more time. Ще раз, так, зараз англійською. Ще всі будуть знати, як сир англійською. Vitali. Tell them we're all strong, make a muscle. We're all strong, make a muscle. Зараз всі можуть м'язи показати, які ми сильні. Сідай, покажи м'язи, отак зроби, отак, що ти сильний, давай. Jerry, you're not making a muscle. Jeez. Thank you very much. Say, дякую. Журналісти, а потім буде до них всі там. Да, ми вже забули себе. Yeah, sure. That was fun. I said inspirational, but yeah. Very sad too. Yeah. Yeah. It's funny, man. When I do this stuff, for me, it's not just about making them smile right now. You know, hopefully, we do something that keeps them smiling for a long time. Yeah. Yeah, he comes prepared, man. Jerry's the man. Jerry's the man. And you don't get nothing without white music. What are you doing now? What are you doing? I'm got a foundation for kids. Like people who have kids. I don't have any kids. Kids love me. They just like good people. You're a good person. Your mom raised you well. Look at that.
There we go. This is great. Always the best. А что сделать? Нет. А вот сюда, до Витали. Иди за. Wait, he's arm wrestling, but... Yeah, no, no, I didn't want to. Lovely, thank you. Yeah, that's okay. So, right? Oh. Yes. So this is actually one of my favorite parts of the whole convention is going to these visits. You get to interact with, you know, kids that are in need. Yes, these are gifts, so they always bring like useful things and practical. Yeah, practical stuff. Look at how many media members came out here for this. This is a big deal. That's true. I'm already agreeing to that. Tell people where to find you. You can follow me at Jelena Boxing. And tell us about your bike behind me. Oh, yeah. I got this last... Oh, is Jeannie it for me again? I got this at the convention last night. 50th fight? Yeah, pretty cool. What are you going to do when you get 100 fights? Oh. Yes. Tina, Shawn. Go. Oh, yeah. Leaving early. So, Scott. John, I just want to bring them up to the cameras first, and then we'll all go in. So I just want to bring the champions. Zhao. Yeah. I don't know. Somebody took on the t-shirts. Okay, before you guys go, can I grab a picture? Get in the middle and grab a picture. See, all the yards in Ukraine are coming in Ukrainian colors. It's yellow and blue. Every flavor. I don't know if it's the law. Say cheese. Thank you. Say love. Did you smile? I didn't know all you needed. So the other little gifts will come. Why don't we, instead of staying out here, come on, let's go forward. Visiting here in Orphan Asia, the Ukraine. First time in Ukraine? Yeah, first time. That's very nice of you. Nice. Yeah, I know. Beautiful people. Thank you very much, guys. Our champions, thank you very much. You're coming right now for this project. It's a very important project for everyone of us. We, everybody from childhood. We everybody come from childhood, and everyone from us have a story. Here actually is in this building, in this organization, the children who have make pressure for 10% of people doesn't have parents. They grown up alone. Some part of the people make a pressure, physical pressure, if parents beat badly, or psychological pressure, or sexual. Also, some case we have. It's great to give a chance to adapt to reality. These people, not people, children. And it's very important to make great social project to support the children, to give the future, to give the hope. I'm very, very appreciate for everyone who take a part today to support the children.
thanks boxing, we have a chance as alive. We travel around the world. It's so many doors is open for us, but some children doesn't have this chance. And that's why it's very important to motivate these people for the future. These children, simple children, they don't know what they have to do. They have a lot of problems in his story, life story, but it's very good to send good emotions, warm to the heart. We do it a lot of social projects, and I am very appreciated for WBC. We did yesterday, great story. We collect more than $200,000 for our gloves, for some pieces, and I will be very happy to present the school for the next WBC convention, what we did. This school have a name, WBC. The social part. Social part is very important. God love us. God give to us so much luck, and we are successful. Everyone of people here is successful. People actually have success in life, success in sport, and also very important, never forget to give back. And that's why thank you very much for everyone. Personally, for everyone, you take a part for this very important point. Yes, of course, WBC convention, we talk about the future, we're talking about the plans, the sport plans. Also, please don't forget our future, our children. It's one more watching nations. American, Mexican, Argentinian, Ukrainian children. It's the children. And let's see, maybe one of them in the future will be champion, yeah. Not in boxing, different kind of sport. And it's great motivation for them. You presentation here and to support them. That's why, one more time, thank you very much. Thank you. It's very important. Very important, not just for me, not important for our city. It's a free for future of the world. Yeah. It is our privilege. We thank you. Thank you. All right. Okay, let's go. Let's go. Hello. This is great. Can you stay? Sure. You're John, Jerry. Yeah. One is right there. All right. Я виріс, як виріс, багато про нього чув, і він є легендою, легендою світового боксу, і коли я персонально з ним познайомився, дав мені багато емоцій. Тобто кожен з нас приєднувався до цих лотів, ну і забрали ці гроші, і ці гроші підуть на будівництво та відновлення боксерської школи. I explain right now about the project, why we come here. The press want to listen. They give a question. What are you doing here? And I explain about our family, about our mission, what we're doing. Oh, I block you. Sorry. Black everybody. Sorry. Sorry. No, no, sorry. Shining now. Діти вам підготували там вже навіть таку утрінник, скажімо так, виставу. Children prepare some part of presentation for us. Yeah. This will be very interesting. Так. Кажуть, що хочуть дуже здивувати боксерів, є хлопці, які також хочуть стати боксерами. Якось чи будуть допомагати, наприклад, дитячим будинкам, чи якась програма у WBC, можливо? Я ще раз хочу повторити, у WBC є соціальна програма підтримки спортсменів, і дуже добре, що одна з цих програм, ми зібрали вчора 200 тисяч більше ніж 200 тисяч американських доларів, які підуть на відновлення спортивної секції, боксерської секції в місті Маріуполь. І дуже добре, що діти будуть мати можливість займатися спортом. Ми забираємо, тому що це попередньо.
і алкоголь, наркоманію, кримінал. Ми забираємо по кожній третій, може, хтось там спортсмен. Але дуже важливо, що вони будуть здоровими, громадянами розвинутими. І дуже добре, що вони зможуть структуризувати своє життя, будуть дисциплінованими, розвивати характер. Спорт має велике значення. Дякую. Пойдемте, просто 10 хвилин. We expect some show. The children prepare for us some act. No. Let's see. Let's see. Yeah. All right. We're going to come in group. Yes, it's a very small room, very small children. So let the first, let the champions go in first. They're going to keep doing the presentation. Going first in. Going first in. Yeah, the second champion. You're a champion. Are you the one? All right. Coco. Janina. Shimming. How many? I'm not retired yet. Давайте пройдемо. Few more, and then we'll go another group. Go two groups. Excuse me. Coco comes. А ви нам допоможете? Нам треба діти підготували медалі для чемпіонів своїми руками, але вони всіх не знають, якби ви їм попросили, щоб вони підняли руку, кому треба. Хто із нас, хто чемпіон? Вже одного пізнали. Дети, еще остались три медали. Глеб, іди сюди. Ось дядя без медалі. Іди сюди назад. Володи, дивися, дядя там. Що, одна тільки дам, все. Я хочу тоже. Потім подарунки, да? Children, we love you so much. You know what? Nobody has so many medals as you. Саша, давай. Сейчас будут вам медали, будут. Андрій. Андрій, починайте другу частину. Так, давайте. Все, I'm lovable. Elie Seckbach.